20 березня відзначається Міжнародний день щастя. Свято хоч і незвичайне для нас, але дуже приємне. Адже найголовніше для людини – це бути щасливим. З нагоди свята наша знімальна група вийшла на вулиці Подільська, аби дізнатися, що ж таке щастя у розумінні подільчан. Мир на землі. Щоб війна закінчилася, щоб війна закінчилася, наше щастя. Щоб діти були здорові. Бажаю, щоб у нас всім на Україні був мир, щоб вже можна було проснутися і почути, що настав мир, що ми вже будемо спокійно, без тих сирен. Для мене щастя – це коли в моїй країні мир. Що заставляє вас почуватися щасливим? Коли пари відміняють. Коли всі родичі і близькі люди здорові та щасливі. Коли мама вдома з батьком і коли немає війни. Це щастя. Мене особисто, це для мене це здоров'я моїх близьких, рідних, дітей, батьків. Усіх мешканців нашого найкращого міста Подільська зі святом. Хотіла би вас привітати, моїх батьків та друзів, з цим днем щастя. Так. З днем щастя, побажати вам здоров'я, багато грошей. Увидел восход сонця, радуйся житті. Ну, усіх жителів України, військовослужбовців, а їм щастить. Для мене головне, щоб мої діти завжди були здорові, тому що боліють сильно. І на даний момент головне, щоб був мир, тому що ми вже його дуже чекаємо. У цей день прийнято бажати своїм найріднішим щастя та усього найкращого. Отож, ми від щирого серця бажаємо вам знайти своє справжнє щастя.